поробити там та стоїть. Наші керівники не думали за то. Там і дорога, там все, бляха. Я ся дивую з того з усього. Коли я не кажу, що там путі такі, блядь, як ремінь. Кажу дідові, ж ми у лютому місяцю ми прийшли на роботу туди, а із центру села, кажімо так, як, ну, як казати, на вночі, де все центральний магазин, а йдеш у конець онока, кілометр півдрага, хутор Хащу, дві хижі там. Путя асфальтованого не є. То на Ченкового маєш на увазі там? Ні, там, я приклад наводив. І грейдер йде в них. Рунать путь. У березню місяцю і ґрунтову дорогу, ну там пісок, каміння, за нього каток. Бо ямки на путьовій там у Польщі. Я дідові кажу, пан Франек, чого у вас такі путі? Кажу, ілі ви заплатили за авто. А він каже, що я купив паліво, каже, та з того йде. То їхній обов'язок. Грунтову дорогу навіть ремонтували. Ямки на путьові сякі, та везу на роботу, бо так є у нас із дому, на внук на роботу ходити. Та Volkswagen чи комбусом так я возив, де живе мене туди. Ямки оцікі і бокал пива на путьові, а дорожники йдуть та краску пшикають всяко коло. Думав, що вони чинять, а вночі ся вертаємо, фари світять, а та краска отражає де яма на путьові. Ну, слухай. Кажу дідові, ось пан Франек, нафіга ви то замалювали? Він каже, що роблю, каже, диск у ямі, та вони мені купують нове колесо, каже. А то та система. Я пішов на поляка, там у них такий спеціаліст, як я, та теж. У них теж там є типографія, але платять херню. Бо їхні спеціалісти повтікали в Німеччину. А робити нікому, так? Робити нікому. Наші втікають до них, а їхні втікають в Німеччину, в Австрію, одним словом. Польща воно таке тепер на даний момент як перевалочна база. Буфер стоїть між Євросоюзом і між Україною. Польща на даний момент. Що хочуть, на мою думку, учинити з України буферну зону між Євросоюзом і між Росією. І це моя думка. Ну, вони, у них політика на Росію робить капітально. В смислі на Росію? Це проти Росії? Проти Росії. У поляків? У поляків. У них інформаційний простір забитий. Путін то, руси лізуть усяде. Насчет того у них, взагалі так. Ми не привикли до тих умов роботи. Ми привикли майже алтай-болтай, а там порядок. Там прийшов на роботу, вони зациклені суто на роботі. Там просто людина знає, що вона прийшла на роботу, вона зробила свої 12 годин, вона за свої 12 годин отримує зарплату. У ітозі конець місяця вона дістане таку зарплату, що має і комунальні всі поплатити, і має на життя, і на вікенди, на все. І плюс до всього, як порахувати, скажімо, взяти наші 2000 гривень в зарплату, взяти їхні 2000 злотих зарплату, так бо нас рівняють до польської економіки. От, типа, ми взяли макети з польської економіки. Або вони то не кажуть, що я прийшов у лютому, у них долар коштував у Польщі 3 злоти і 20 грошей. Бензин був у них 4,80-98. У квітні у них долар коштує 4 злоти, а бензин стоїть на місці. Такий гей був. Ту я заходжу та купую із наших 2000 пиво по 12, а в них по злоту 30 купуєш із 2000.
Та є різниця. А вони прирівнюють до польської економіки і переводять злоті в гривні. І тут ти є. Поки польську економіку у нас не зряєте, та будьте добрі, поплатіть ціни польські. Зима, люта і місяць, а у них парадичка 2,90. А у нас 45. Є різниця. На їхні 2000 злотих і на наші 2000 гривень. Коли ти купуєш тут у них топанка за бута, як вони кажуть, за 50 злотих, а у нас 700 із 2000, то є різниця. Ну, це ківник, це ціна. У цінах. А то все наші бізнесмени, вони кажуть, вони у Євросоюз пішли, але вони свою економіку не прив'язали ні до долара, ні до євро. І завто злотий у них стоїть стабільний. У них ходить і євро, і злотий, да? У них купиш у обмінниках, у банках усе. Но в магазин заходиш, суто їхній злотий і всяке. От якби у нас було також, ти собі годен купити долар, злотий, євро, куруну, що хочеш по банках. А не ти вийшов на базар та купуєш собі топанки та кажеш $100. А тобі платню дають $100 в місяць. Прив'язана економіка до долара за те, що у нас не чинять, не роблять ніч, наші не виробляють. А там село таке, великі кумнята, та два м'ясокомбінати, дві пілорами, бетонний завод, Бедрёнка супермаркет, два банки. Ершава найся пряче коло села у них. І путі асфальтовані такі, як Кремінь. Та дідо поляк, де ми в нього живемо, 67 років має. Та каже, ж вашу Верховну Раду і ваше керівництво згрузити, каже, в самоліт. Так, як наших москалів. То офшор відправити, да? Та над океаном, каже, бабахнути, а далі кругом океана покласти нормальних людей, які один жит упливе, та у чоло обмані уплив, каже. Ех, у парламенті не є чужака, усі поляки. У них опозиція тепер піднімать голову, бо не любить їмся. Красти не дадуть. Ярузельський 25 років тому украв півтора мільйона, тепер окопали. Ти йшов на два місяці поникати, що то як, ну, рішився, лише сідали, чому? Я ся лишив за то, бо там я роблю, знову за що роблю, а той, той ні за що робити. Двоє студенток наразі накльовуюся. Хвала Богу. Єдна вже кончила коледж, пішла далі в Ужгород, і друга йде, та все на плат має. Треба вчити. Треба вчити, бо часи ся міняють, а без освіти ні сюди, ні туди, та... А то все плат має. Це много з тобою робить з України? Так кажу, нас 12, поляків 17. Як це ставлять до вас там керівництво, поляки самі, остарбайтери з України? В принципі, між ними так, як і в нас, є люди всякі. Є люди хренові, є люди добрі, є люди такі, що розуміють нас, є люди, що взагалі думають, на що ми прийшли. Були і такі на початку, що казали, що не любитися щось. Україну так грубо казали. А було то людська натура така, то люди такі, що... А в основному, каже, вони, у принципі, всі за Україну. Ну так, да, вони з самого початку підтримують Україну. Я кажу, пан Яцек там такий, молодший в мене такий поляк, файний хлопак, недалеко живе там у посілку у нас, у нього жона, дві доньки, хлоп. Та ми так і цимбуруємо з ним, десь пиво уп'ємо сюди, туди, ну, друге, то так. Кажу ж, Яцек, а як Путін до тебе припре,
що будеш чинити? А він каже, станеме насмерть, каже. Я кажу, всі гроші, що в мене будуть, заплачу, тобі ось помагав, бо ти май знаєш. Воювати, так? Воювати. Я кажу, то мені пушку купи, гроші дай, кажу, а я буду воювати, бо у нас нічим, кажу, річ вашу налягу. Гріша шлика, та фіглює. Тот факт, що вони не люблять русських, то однозначно. Мінімум отримав максимум, а той максимум укладуєш, мінімум отримаєш. Чим далі воно так іде. Хто садить тьму, много, хто встигає, хто нанимає собі робочих, хто вдома, тот має. А хто садить лише то, що встигає, та тільки ж на життя має. У нас обися поміняло, тому що дуже довго треба, та й тяжко. Такі моменти. Робити все треба, бо пікниці на городині, та й хліба ніде не є. Це в Польщі, це вдома, це небось не робив, та мусиш щось робити, бо іншак. Кажуть, наших людей там експлуатують, по 15 годин роблять, не є виходного, не нещ. Не є, яких не є виходних 15 годин. Так є, є закази. Є, було так, що робились не 15 годин, було так, що 4, бо графік, коли плаваючи, є замовлення, ти приходиш, ти робиш почасово, значить тобі за то й платять почасово. А вихідний у нас субота, короткий робочий день. Куртий. Куртий у них. Вони мають много, у 9 до 3 у суботу роблять. Та й ми пентак, як поляки, так українці. А в свободний час чим ти займаєшся? Неділя вихідний, понеділок теж вихідний, бо завозу не є. А в свободний час. Ви там більше відпочиваєте і робите там. У понеділок гонно бути так, що дзвонять, є заказ 200 свинів вправити, бо привезли та розділити їх. Це на 4-5 годин у понеділок по полудню. До 10, до 11, та якраз субота перекривається, п'ятий день, що маємо рівномірно, кожен день по 12 годин. Там десь було 13, там 11, там 9, там 15. Стабільно ти стоїть, 5 днів ось зробив, маєш собі 60-62 години. Ну, ко ходить грузити машини, вже готову продукцію, а тому 2-3 години ся дописує. За тиждень. Звісно, результат за місяць маєш собі 240-260 годин. Кидьте по 10 злотих платять, вже 2600. А 2600 то виходить $650, а за життя, за житло платять по 700 з чим, то бутерброди сюди-туди за тебе платять, та то ще доста файно. Коли ти собі покоцкаєш, а ще можеш подробити по виходних собі. На лівому найду, та стабільно собі маєш від 15 до 17 тисяч у гривнях. Якби така зарплата була вдома, то нікого не втікав туди. Ну так. Да.